не було повітряної тривоги, нічого не було. А ми дуже-дуже рано і почали стекла вискакувати, дробіжати таке почало. Я не могла взагалі зрозуміти, що воно таке. Мені осколки доставали з печінки, зашили мені тут все. Це була перша операція. Потім на наступний день мене Дніпро. Там мені почали допомогу. Ну, я не знала, що у мене син умер. Мені робили операцію. Моєго сина хоронили туди. Моя мама хоронила. І я цього не знала. Ми використали радіальний клапоть на ніжці, тобто перемістили частину м'яких тканин на харчуючій судинній ніжці з нижньої третини передпліччя на раневий дефект з оголенням пластини в ділянці ліктя. Операція пройшла успішно. Після операційного ускладнення пацієнтки не виникло. Таким чином нам вдалося хірургічно загоїти рану.